Підняли і зробили. Перше завдання на влучність. Шаблею треба перерізати кабачок навпіл. Зброю до рук бере 9-річна Наїля. Є! Добре! Оплески! Мені подобалося, ну, м'яч бив чужий. Неподалік інші хлопці та дівчата йдуть на полювання. Аби влучити в кабана, треба освоїти стрільбу з лука. А ось збити папаху батогом наважуються не всі. За словами самих козаків, тут потрібна неабияка вправність. Опа, бачиш? З першого разу виконати завдання вдається 12-річному Максиму. Хлопець каже, козацькі розваги йому до душі. Тут прикольно і різні ігри. Кожній команді нараховують оцінки за завдання. Хто отримає більше балів, той і виграє. Однак подарунки приготували для всіх. Нема задачі перемогти когось, є задача отримати гарний настрій, доторкнутися до козацької культури. Козацьке свято вирішили організувати напередодні Дня Незалежності. Запросили понад 100 дітей-сиріт зі своїми опікунами. Звісно, що в області їх набагато більше, але ми можемо тільки охватити 110. Ті, які не були в минулому році, то в цьому їх запрошували. Вихователі кажуть, такі свята дітям без батьків потрібні, аби вони відчували турботу від дорослих. Діти чувствують себе не одинокими, вони розуміють, що таких, як вони, багато, яких люблять, у яких тепер все добре. Гулятимуть із січовиками до самого вечора. Євгенія Москалець та Євген Лопатніченко. Деталі.